Перед початком засідання сесії Миколаївської міської ради біля будівлі міськвиконкому зібрались мітингуючі. Це працівники житлово-комунальних підприємств, які проти того, щоб їхні функції передали керуючій компанії з іншого міста. Зайшла чужа компанія, неізвісно, хто вони, звідки вони взяли, як вони будуть працювати, але за них чомусь мер і його команда горой стали. 22 июля організована компанія «Будівлі міста Миколаїв» і стартова не вчасно будівлі ні роботниками, ні технічної бази, ні недвижимості, ні нічого є. Город по закону обязаний виділити поступівці свої гроші 100 мільйонів гривень. Мер, виходи! Мер, виходи! Мер, виходи! Тогда мы заходим к вам. Вы не будете возражать? А если и будете, то все равно зайдем. Мітингуючі до сесійного залу потрапили. І коли відкрили засідання, на трибуну від представників ЖЕКів вийшов народний депутат. Поэтому хочу просто сообщить простую вещь, что по этому поводу я планую обращаться. Тому що хочу повідомити просту річ, що з цього приводу я планую звертатись до Генеральної прокуратури, Національної поліції, НАБУ з тим, щоб розслідувати діяльність цієї конкурсної комісії. І, Олександр Федорович, у мене враження, що від цього питання, що я такої неприхованої корупції у своєму житті ще не бачив. Хотів би сказати, що, по-перше, я бачу тут, бачу звернення до мене оці плакати, де написано, за скільки Сінкевич продав горожан, і там ще Сінкевич, за скільки ти продав город. Я бачу пані Начинову, яка там стоїть поряд з вами. Я вважаю, що ви безсовісна, пані Начинова, тому що Сінкевич був однією тою людиною, яка казала про те, що потрібно підтримати ЖЕКи, і вийшов за підняття тарифів, коли це було потрібно ЖЕКами. Ще хочу звернутися до городян. Шановні миколаївці, кожен з вас є, якщо він є власником приватизованої квартири, є співвласником всього будинку. І насправді серед тут присутніх депутатів ні на кому не лежить відповідальність обслуговувати чи нав'язувати вам обслуговуючу компанію. То, що произошло з конкурсом, направляюча компанія, касається не тільки ЖЕКа, які... Те, що відбулося з конкурсом на керуючу компанію, стосується не тільки ЖЕКів, які вийшли з цього конкурсу. Це і Південь, це і Океан, Корабел, Пілот, Бріз. Це стосується усього населення Ленінського корабельного району. Тому що договір на утримання багатоквартирних будинків буде від імені співвласників, тобто від кожного мешканця багатоквартирних будинків цих районів, укладати департамент житлово-комунального господарства. Хто надав таке право від кожного мешканця? І яка була необхідність проводити цей конкурс? Міський голова виступив з ініціативою провести перевірку законності конкурсу та його результатів. Це питання депутати одностайно включили до порядку денного, як і звіт заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Рєпіна. На сьогоднішній день нет ні одного письменного запросу. На сьогоднішній день немає жодного письмового запиту, що хтось хоче вивчити протоколи комісії. Будь ласка, ми відкриті, звертайтесь. Усім буде надана інформація. Те, що була замітка. Учора відбулася комісія гласності та законності, але, вибачте, від вас не надійшло ніякого запиту. Міський голова і депутати сформували робочу групу, до якої увійшли керівники фракцій та постійних комісій, аби вона перевірила документацію конкурсу безпосередньо в департаменті. А представник компанії переможця запевнив, що дотримується законів України, якщо результати визнають недійсними. Ми придержуємося законів України і всі рішення. Ми дотримуємося законів України і всі рішення органів, які мають ухвалювати такі рішення, ми будемо дотримуватись. Тобто правова держава. Ми дотримуємося законів. Ми європейська прозора компанія, яка дотримується ваших українських законів. Держимося ваших українських законів. Депутати три години перевіряли документи. Виявили 900 вже підписаних від імені городян угод з компанією «Місто для людей». Потім перерву подовжили. Повернувшись, народні обранці визнали роботу Олександра Рєпіна незадовільною та зняли його з посади голови профільної комісії. А також рекомендували звільнити його з посади заступника директора департаменту ЖКГ. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.